В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Іран не буде самостійно розшифровувати бортові самописці зі збитого над Тегераном українського літака МАУ. Немає для цього необхідних технологій. Іранська сторона заявила, що передасть чорні скриньки на експертизу у Францію. Водночас Париж запевняє, що для них з цим питанням ніхто офіційно не звертався. До розшифровки мають долучити українських та міжнародних експертів. Нагадаємо, вранці 8 січня розбився український літак «Боїнг» авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України». Він здійснював рейс Тегеран-Київ. На борту перебувало 176 людей. Ніхто з них не вижив. У Дніпрі на гривню підвищився проїзд у маршрутках. Наразі з гаманця доводиться викладати 8 гривень. Пасажири обурені й подали до місцевої влади петицію проти здорожчання. У короткий строк вона набрала майже 2 тисячі голосів. А громадські активісти навіть подали позов до суду. Чи здешевшає проїзд у автобусах Дніпра – дивіться далі. Заяву подала організація «Громадський контроль». Перший суд вона виграла, натомість міська влада подала апеляцію. Тепер вирішувати, хто правий, буде суд апеляційний. Громадський активіст Денис Селін запевняє, підвищення ціни на проїзд неправомірне та не враховує інтереси мешканців. Нас завіряли, що буде окреме обговорення по кожному маршруту їхньої вартості. Зараз у нас вийшло, що єдина ціна фактично на весь город, тобто 8 гривень, і логіки в цьому, ну, я не бачу, тому що різна длина маршрутів, різні складові. Активісти запевняють, розрахунки, на основі яких було проведене підвищення, не актуальні, а процедура реалізації рішення з порушеннями. Міська ж влада іншої думки. Підставою для його якби виконання є все одно якби зміна економічної діяльності перевізників, яка від них не залежить. На момент прийняття 7 гривень паливо, вартість палива була 24 гривні. Так. На сьогоднішній день вона 27. Тарифи на проїзд у громадському транспорті мали підвищити ще торік. Тоді активісти виграли справу в адміністративному окружному суді. Рішення про здорожчання проїзду було визнане неправомірним, але міська влада подала апеляцію. До неї долучили ще 2 перевізники, однак несподівано вони відізвали її. Сьогодні, 14 січня, вони вирішили сказати, що вони відзив написали помилково. Тобто це досить дивна поведінка, і я вважаю, це тиск міської влади на перевізників, тому що ось такі дивні бажання одного і того ж директора міняти свою точку зору, ну, викликають питання протягом тижня, він туди-сюди коливається. За законодавством, письмовий відзив має бути поданий за 5 днів до засідання суду. Через порушення строків та неможливість учасників повноцінно ознайомитись з матеріалами справи, судове засідання перенесли на кінець січня. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Порибалили. У Дніпрі затримали браконьєрів з великим уловом риби. Двоє чоловіків вивантажували мішки до причепу. У них були сітка та виловлена риба. За підрахунками рибінспекції, завдані збитки на майже 3 тисячі гривень. За грубе порушення правил рибальства на рибалок склали протоколи. Для з'ясування обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. Невдале пограбування. Троє чоловіків намагалися зламати двері та обікрасти одну з квартир в Амур-Нижньодніпровському районі. Налякали зловмисників сусіди. Поліція відшукала зловмисників та затримала їх. При собі чоловіки мали балаклаву, ліхтарі, викрутки, набір ключів та ножиці по металу. Озброєний та на підпитку. На дитячому майданчику затримали чоловіка, який розпивав спиртне. При затриманні поліція виявила у правопорушника пакет з патронами. Чоловік пояснив, що знайшов їх і хотів здати на металолом. Затриманого доставили до поліції для з'ясування усіх обставин. За мужність та героїзм. На плацу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ нагородили курсантів. Зокрема, Юрій Тополянський затримав крадія у супермаркеті, а Олег Манойла та Тетяна Буденчук допомогли хлопцю постраждалому в ДТП. Майбутнім правоохоронцям оголосили подяку міністра внутрішніх справ.
перекриють проспект Яворницького. Це має статися найближчими вихідними 18 та 19 січня. Про це повідомляє на своїй сторінці у соцмережі заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. В районі будинку номер 24 перекриють рух першого трамваю та рух транспорту по непарній стороні проспекту. Це пов'язане з монтажем крану, який потрібен для продовження будівництва метро. Тож водіям слід планувати свою поїздку заздалегідь. Туманна завіса пари з фруктовим ароматом. Останнім часом вейпи – один із різновидів електронних сигарет. У тренді серед молоді. Модне захоплення навіть переросло в субкультуру. Виробники запевняють, вейпи не мають нікотину та смол. Тому це безпечна альтернатива традиційним сигаретам. Чи насправді електронні скарки не шкідливі для здоров'я, дізнавалися наші журналісти. Дніпрянин Олександр парить вже півроку. Каже, вейп обрав як альтернативу звичайним цигаркам. Донедавна був переконаний, у випаровуваннях електронних сигарет нема шкідливих продуктів, а значить і шкоди. Проте останнім часом думку змінив, бо став помічати розлади здоров'я. Я заказав в Китаї вейпи, там ставив 100 грн вроді, це бутилочка. Вона, коли приїхала к нам в Україну, і закурив один раз, і після перших використань вже я почувствував себе не дуже добре, і взагалі були різні болі в горлі. Боль в горлі і кашель, тому вирішив бросити це діло, більше не користуватися їм. Реалізатори вейпів радять не купувати пристрої у сумнівних продавців і тим паче на сайті. Кажуть, під час покупки електронного девайсу треба звертати увагу передусім на упаковку. Перше, на що потрібно звертати увагу, це на упаковку. Ні на її форму, ні на її цвіт, а на качество печаті. Тобто, потрібно просто посмотрети на неї зблизька. Если мы будем видеть, что все вот эти линии, все изображения, которые есть, тексты, шрифты и все остальное напечатано, грубо говоря, с песком, то есть качество печати невысокое, ну, скажем так, вызывает сомнения, то это опять-таки первый признак того, что стоит задуматься, а то ли я покупаю. Медики ж пропонують взагалі відмовитися від е-цигарок, адже за останніми дослідженнями вони не такі безпечні, якими вважаються. Рідина у пристроях налічує понад 30 токсичних хімічних інгредієнтів. Вейпінг може викликати депресію, підвищує ризик розвитку астми, бронхіту та раку легенів, застерігають лікарі. При курінні вейпа, або паріння його, теж, звісно, є достатньо багато веществ, які не просто хімічно вредні для організму, але і канцерогени, тобто викликають образування рака в організмі. Причому рак – це може бути як у молодих людей, так і у постарше. Торік в Америці від куріння вейпа померли понад півсотні людей. Там планують заборонити усі електронні цигарки з добавками та ароматизаторами. В Україні ж поки не йдеться про заборону. Уряд пропонує лише прирівняти вейпи до тютюнових виробів, обмежити їхню рекламу та заборонити купувати у громадських місцях. Продаж електронних цигарок не обмежений віком. Електронний девайс може придбати навіть школяр. Проте курити його чи ні – особиста відповідальність кожного перед своїм здоров'ям. Микита Шмалько, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.